У пані Ельміри на обід гречаний суп. Тут у мене 2 літри води йшло. Ну і, звісно, чай у мене теж десь 1,5 літри уходить в день. Жінка показує, вода з-під крана жовтого кольору. Розповідає, щодня протіджує її через кілька шарів марлі або вади. Та навіть після цього пити не ризикує. Покупаю от в магазині чисту вже фільтровану. Ну, це дорого, звісно. Мало того, що я плачу 33 гривні за куб, приходиться ще покупати в магазині. Водопровідні труби давно треба замінити на нові, вважає пан Микола. Бо вода з них тече і ржава. Якщо її вживати, можна зашкодити здоров'ю, упевнений чоловік, тож купує магазинову. Вода ніяка. Фільтри кожен день можна міняти. Коричневі одразу. Я тільки поміняю, жена уже кричить, фільтри... вже в чайник опять ржавчина біжить. Ми стараємося по акції купити по 8 гривень. Пані Марина доглядає стареньку бабусю. Воду замовляє одразу 20 літрів з доставкою. Їй привозять прямо в квартиру, заносять, знають, що вона пенсіонерка. Вони її прямо в квартиру заносять, міняють, встановлюють. А з крана пити навіть кип'ячену воду нереально. Підвищенням тарифів жінка обурена. Я считаю, что это беспредел полный. Как может пенсионеры, вот здесь даже, вот я не беру наш дом следующий, да? У нас в доме в основном пенсионеры живут. Как они будут оплачивать это? Ну, в карманы ж надо водоканалу положить. Электросети надо в карманы положить. Та попри скарги на якість послуги, тарифи на водопостачання та водовідведення у Лисичанську збільшили. В середньому на 6 гривень. Відтепер за кубометр люди платитимуть близько 40 гривень. Комунальники пояснюють, все через здорожчання електроенергії. Також, відповідно до внесених змін до законодавства України, встановлених тарифів вилучено витрати на збут. Витрати на збут, які раніше були враховані в тарифах, будуть відшкодовуватися абонентською платою. Для абонентів, у яких є вузли комерційного обліку 20 гривень, 13 копійок, для абонентів, у яких відсутні вузли комерційного обліку, 16 гривень, 69 копійок. Абонентська плата не залежатиме від кількості мешканців та об'єму спожитої води. Її нараховуватимуть щомісячно. Надія Торопенко, Віктор Сліпець, телеканал «Донбас».